11 січня можна сміливо назвати найвічливішим днем місяця. Адже саме тоді відзначають Всесвітній день «Дякую». Цього року свято припало на понеділок, тож сподіваємось, і увесь тиждень буде вдалим. А зараз ми вирішили дізнатись у мукачівців, що ж для них означає слово «Дякую» і як часто вони його вживають. Дуже приємне слово. Дуже велике, як кажуть, масштаб значення має воно, як людині або там знайомим, або комусь подякувати за якийсь вчинок, за якусь добру справу. Потрібно обов'язково вживати, старатися почаще, є повод, як кажуть, віддячитися, бо ні, воно таке слово, як кажуть, приємно до душі, приємно його чути, коли спілкуєшся з людьми, або взагалі по життю хороше слово. Якщо ти щось зробила добре, і ти можеш йому подякувати за це. Як часто потрібно говорити? 3 рази на день, як мінімум. Ні, 50 разів на день. Чому? Та, бо це хороше слово. І добра людина, і добре щось тобі зробив, то чому би не подякувати? Намагаюсь досить часто, декілька разів на день дякувати людям, Всесвіту, життю. Бо треба бути вдячним за все, навіть за випробування в житті. А кому краяни хочуть сказати дякую? Дивіться далі. Ну, дякую Богу Святому, що ми живі. І здоров'я, і хай буде краще життя. Своїй сім'ї в першу чергу, жінці, дітям, внукам, зятю, знайомим, родичам, вам, друзям. Причин дуже багато. По-перше, за те, що вони є, що роблять хороші справи, що нормальні люди, нормально спілкуються, нормально, як кажуть, по життю йдемо в місті разом. І я від них отримую, кажуть, ну, задоволення. Дякую вам за те, що взяли в мене інтерв'ю. Дякую за все, мама, і все. Ну, вона сама знає, що вона для мене зробила. Наверно, от ці лучші подружці мої. А чому? Наверно, тому що вона єдина, яка підтримує мене. А ще мені з нею весело. Дякую всім рідним, близьким, дітям, мамі, всім, хто мені близький, рідний, знайомим і життю. За що ви хотіли подякувати? За все хороше і погане. За все. На думку психологів, подяка не лише прояв вічливості та можливість покращити стосунки, а й турбота про психологічне здоров'я обох сторін. Цікавий факт, коли працівники відчувають, що начальник хвалить та цінує їхню роботу, вони стають вдячними за робочі завдання та можливості, які вони мають. А вам ми дякуємо за те, що залишаєтесь нашим телеканалом.